Дон Річі – історія людини, яка врятувала сотні людей від самогубства. Дон народився у 1925 році і вже у 14 років служив на флоті під прапором Австралії. Взяти участь у Другій світовій йому теж довелося. Будучи військовослужбовцем, Дон Річі не раз бачив, як не хотіли йти з життя його товариші по службі. Як вони хапалися за останню надію, бажаючи хоча б ще раз відкрити очі. Спогади жахливої загибелі товаришів назавжди залишилися в пам'яті Дона. У Сіднеї є знаменита скеля, яка називається Тріщина. Поруч із цим місцем чоловік і оселився, коли одного разу з подивом дізнався, що щороку приблизно 50 людей зводять рахунки з життям, стрибнувши саме з цієї скелі. Це так вразило Річі, що він вирішив рятувати цих людей. Маленький усміхнений чоловічок постійно спостерігав за скелею зі свого вікна. Як тільки він помічав на ній чергового бідолашного, він одразу вирушав туди. Дон підходив до нещасного ім'я. Яко починав розмову, умовляючи не робити необачний вчинок прямо зараз, а ще раз подумати. Дон запрошував самогубців до себе в будинок поснідати разом або випити чаю. І дуже часто зневірені люди погоджувалися. Звичайно, відмовити від фатального кроку йому вдавалося не всіх. Але більшості цих людей просто не було з ким поговорити про свої проблеми. Зігрівшись і поговоривши з Доном, вони розуміли, що не все у цьому житті так погано. Неймовірно, що лише добре слово і посмішка можуть врятувати людині життя. І тим більше дивовижно, що Дон Річі займався цим 45 років. Мама Діани Геггінс, однієї з людей, врятованих Доном, говорила: «Він просто янгол. Більшість людей нічого не зробили б, відвернулися б і просто пішли. А в нього вистачило хоробрості, мудрості та душевного тепла, щоб уберегти мою дівчинку від найстрашнішого. Щастя, що він живе на цій землі». Офіційно вважається, що таким чином Річі врятував 164 особи. Втім, це лише офіційні цифри. А рідні Дона стверджують, що потенційних самогубців було набагато більше – близько 500 людей. Багато хто з врятованих ним людей ставали сім'ї Дону майже рідними. Відвідували його та дружину, надсилали листівки. Діяльність Дона Річі не залишилась непоміченою. Австралійська влада багато разів вручала йому нагороди та почесні медалі. У народі за ним закріпилося прізвисько «Ангела-охоронця». На питання, чому він робив це кілька десятиліть свого життя, Дон відповідав просто. Неможливо просто сидіти і дивитися, як це люди роблять із собою. На жаль, у 2012 році скеля втратила свого сторожа. Дон залишив цей світ, передавши свою справу дружині та трьом дітям.